Володимир Зеленський у рамках візиту на Закарпаття протестував дорогу М-24 Мукачево-Соломоново. Зупинився на околиці села Стребичово, що на Мукачівщині, аби поспілкуватися з журналістами. Почав з наболілого – автошляхів краю. Амбітний план перетворюється в нашу вже реальність. 370 кілометрів доріг державного значення буде побудовано цього року. Якщо ми подивитись на дуже цікаву статистику, за 10 років в сумі було побудовано на Закарпатті 130, десь 140 кілометрів доріг. Тобто за 10 місяців цього року в 3 рази більше, ніж за 10 років на Закарпатті. Я вважаю, що це перемога. Президент України запевнив, що за кілька років відбудують усі дороги Закарпаття. Згадав і про програму «Велике будівництво», у рамках якої Україні до кінця цього року здадуть 5 садочків, 5 шкіл та 8 спортивних об'єктів. Крім того, у 2021 році виділять 300 мільйонів гривень на будівництво перинатального центру. Для нас і політично, і геополітично дуже важливо було вкладати гроші. І вже наступного року ми завершимо будівництво в берегу комплексної великої лікарні. Для нас дуже важливо, ми знаємо, що угорці – наші сусіди, і треба знаходити порозуміння, треба знаходити завжди діалог. Але для нас важливо, що ми будуємо лікарні там, поруч з нашими сусідами. Ми вкладаємо гроші в Україну, а не тільки, як кажуть, Угорщина думає про Закарпаття. Підняли й проблему черг на контрольно-пропускних пунктах, адже люди по кілька діб без належних умов очікують на перетин кордону. Питання складне, питання комплексне. Рішення буде державою комплексне. Це питання не сьогоднішнього дня, питання, яке продовжується декілька років. Не вистачає на сьогодні прикордонної пропускної інфраструктури. Питання буде вирішено. Вкладатись буде гроші для відкриття окремих додаткових контрольно-пропускних пунктів. Це перше. Друга історія, вона дипломатична. Міністр закордонних справ України спілкується зі своїми колегами наших сусідніх стран, тому що проблема ж не тільки на цьому контрольно-пропускному пункті. У нас багато сусідів, багато країн. І там усюди є великі черги. Угорське питання, актуальне для Закарпаття, адресували журналісти главі держави. Володимир Зеленський розповів, що міністри закордонних справ обох держав ведуть перемовини. Після узгодження всіх нюансів та підготовки документу планують підписати меморандум.